вітаємо, дорогі друзі! Олексій Карташов, фронтмен гурту «Грань алоє». Привіт, Льоша, ще раз. Доброго утрічка. Добрий ранок. Привіт, привіт. Я чому кажу... Подождите секунду, дайте я сяду між Настей. Да, щоб це саме. Хочу кучу денег на Майами. А не можна там говорити? Я думаю, почему не збивається. Я кожен раз отак от захожу і... Треба не так казати, треба казати, хочу щось таке, щоб... Що в мене сьогодні, там, до прикладу, грошей геть не було. О, йолки-палки, не збудеться. Отак треба загадувати бажання. Льош, я чому кажу привіт знов? Тому що ти був буквально зовсім нещодавно, ти в нас в гостях був, але є гарний привід, чому ми тебе сьогодні запросили знов. І я хотів би саме про цей привід з тобою поговорити. Як? Як ото пройшла ота прем'єра кліпу? Розкажи нам, будь ласка. Як в прошлый раз ми говорили, що треба чаще тебе ходити по різного роду мероприятиям, концертам. Прошло кльово. Ну, я вот, группа наша, мы получили свою дозу кайфа, ну, то есть музыка, концерты, это тоже как бы своего рода наркотик, да, вот, то есть мы получили такую огромную дозу адреналина, вот, выплеск какой-то энергии, вот, люди поддерживали, вот, то есть и аплодисменты Гасалова, там, вот это все, то есть было видно, что вот их прет, и, соответственно, это автоматически перло нас, и прошло вот так вот, ну, короче, было клево. Не скажу, что прям много, но на, с учетом помещения как бы, самого паба, где происходило, вот, то, в принципе, достаточно людей было, да. То есть скачали, раскачали, со скольки вы описание выполнили? 19 песен программу готовили, по-моему, 2 песни на бис. Вот. Ничего себе, ну даже круто. Круто, круто. Да, я ловлю себя на мысли, что когда-то мы лупили концерты, если сольные, там, по 23-25 песен, и еще там бывало там по песне 3-5 на бис. То есть, думаю, елки-палки, стареем уже, наверное. Леш, як саме от, пісню «Твій голос вирішує все», як саме цю пісню сприйняли люди? От коли от подивилися на прем'єру, як от вони реакція на цю пісню? Ну, після того, як вони посмотрели вже кліп, как бы аплодировали, да, поддерживали, то есть как бы реакция была вот, ну, такая положительная. Но во время самого клипа вот мне было интересно, как вот люди будут его именно смотреть. То есть люди смотрели как-то так вот вдумчиво, это вот очень как бы порадовало, потому что на самом деле клип несет какую-то такую смысловую нагрузку не в плане, как бы, скажем, столько картинки, сколько вот сам текст, который вот подкреплен какими-то патриотичными вот штуками, там вот, что казаки, там, да, вот молодые парни, девчонки, там, вот, то есть мы хотели донести до людей, что сама суть «Твій голос вирішує все», то есть, что каждый человек имеет свободное право голоса, должен, как бы, изъяснять, да, свои мысли, не бояться ничего, вот. Не бояться про це казати в першу чергу, а, можливо, навіть і друзі, можливо, навіть і діяти насправді. Ну, ви знаєте, вот, буквально декілька хвилин ми поговорили про цей кліп. Я хотів би, щоб все ж таки ми більш змістовно у нас була наша розмова. Я хотів би, щоб наші глядачі також могли долучитися і подивитися цей кліп разом з нами. Тому, друзі, давайте ваша увага на екрани, тому що зараз там буде «Грань алоє» і «Твій голос вирішує все». Yeah.
спогади, а вчинки твої залишати користь. Досить вже бавитись, дитячі забавки настав час для тебе робити ставки. Ти є людина і ти маєш знати, що права твого голосу розбиває грати. Мене пробудить крізь туман. Щось небе свіже в душі я відчуваю, я маю право вибору і я обираю. Реальність те, що я тепер сам. Я знаю, що єдина моя батьківщина, я маю право голосу, і в ньому я сила. Голос тепер вирішує все, хай вітер свободи нас понесе. Твоє життя тепер і всі твої мрії, а також твій голос потрібен країні. Голос вирішує все. Голос вирішує. Знаєш, я сидів тут деякі ще робив деяку роботу, але сидів і мене отако от прокачував. Тобто я сидів і мною от мене качало. Прийшла. Дійсно, такий сильний кліп вийшов і така потужна пісня. Розкажи, будь ласка, хто приймав участь, допомагали тобі, хто знімав? І що взагалі за козаки, що за хлопці там? Так бігалися, так розмахують там? Знімав кліп наш друг Сєва Казарян. От армянин по національності, очень класний, добродушний, такой талантливый человечек, я бы так сказал. Вот друг нашей команды. Вот он воплотил жизнь, вот как бы мы к нему пришли, говорим, что Севак, вот есть у нас вот такая песня, есть вот такая идея, вот хотим вот что-то такое сделать. Он говорит: "Без проблем, пацаны, всё, собирайтесь, поехали". Вот, поехали, отсняли. Ну, один день заняли съёмки. Было две локации у нас. На одной мы вот это за Южным Бугом там нашли такую как бы поляну, где красивая такая местность, то есть такое ощущение, как будто бы где-то на природе, там даже не в городе. Вот, там отсняли вот казаков. Изначально была идея снять взрослых там дядек там с шашками, там все, чтоб... Потом мы так подумали, что ну, такое время, что как бы... Самые молодые казаки вырежут. Да, то есть молодежь должна, как бы, ну, они более смелые, уже более, как бы, ощутили вкус какой-то свободы и своего даже, как бы, ну, влияния людей на то, что происходит вокруг. Поэтому мы решили, что лучше пусть все видят, что все-таки даже подрастающее поколение. А что это за хлопцы? Боевый гопак, ну, то есть кружок боевого гопака, вот, и мы, как бы, пришли... Хмельничан, правильно? Да, Хмельницкий, конечно, да. Мы пришли к тренеру, тренера Олег зовут, то есть всем им огромное спасибо, что вот они приняли участие в этом всем. Вот, и... Там вот с саблями этими мы когда со стороны смотрели, когда вот шел процесс съемок. Страшно, напомню, было. Не, наоборот, меня так оно аж... Заряжало. Да, то есть классно, они так это все вот, ну, четко делали. Вот. Ну и вторая локация, это уже непосредственно сама группа снималась. Это было за Дворцом пионеров, и там вот где это у них летная площадка, скажем так, да, где там эти вертолетики. Вот мы вот там вот снимали группу. Вот, и было так смешно, вот вокруг пособирались люди, они так смотрят на это все, как типа концерт. Только, ну, колонок нету, то есть слышно только барабан, а мы там открываем рты, там делаем вид, что мы там что-то играем, поем. И люди такие в непонятке, где же звучит, что как барабаны. Ну, цікаво, а взагалі у вашої групи скільки вже кліпів є?
Это четвертий вже був. Четвертий. А от такий цікавий кліп вчора якраз переглядали його. Вася Хавася. Це був який кліп? На пісню Вася Хавася. Це другий кліп був. Це другий. Взагалі є якийсь розвиток? Ти бачиш, що якісь міняються кліпи? В чомусь ви стаєте кращими? Тобто, як би і время йде, і технології інші. Тобто, ті можливості, які були у операторів, у людей, які знімали кліпи нам предыдущі, які були можливості тоді ще, і те, що зараз, ну, зовсім раз. А в музиці, от Вася Хавася, вона більше якась така трохи цікава. Ти чув цю пісню? Ну, я тобі скажу, що навіть по самому змісту, то таке більш, ну, не побоюсь того слова, таке дурнувате все ж таки. Ну, а тут же зміст, розумієш, і різні направлення. Ну, так, чи змінюється в чому? Ну, звісно, Вася Хавася, ну, взагалі, на мій взгляд, як би це така, ну, в какой-то мере, как вот вы сказали, да, дурновато, такая бестолковая песня, просто ха-ха, как бы, да. И вот люди на концертах вот почему-то под нее подрываются больше, чем вот под какие-то более серьезные песни. Ну, блядь, зараз такую тематику, чтобы не напруживать, если все-таки да, мисс. Да. Так, а кто вас пишет самые слова? Тексты, как бы, аранжировки, там, музыку, вот, сырые, как бы, идеи я вот приношу на репетицию, да, и мы уже со всей группой садимся и уже дорабатываем до окончательного результата, да. То есть, как бы уже, как конечный результат любой песни, это работа всей команды, скажем. Ну, а вот зараз на что направлена ваша группа? Что планируете? Сейчас мы работаем над вторым альбомом. Вот презентовали клип, и дальше вот сейчас будем как-то пытаться процесс записи на студии, сведения, там вот это все как-то ускорить, потому что уже давно идея второго альбома есть, уже материал, как бы, песни наработаны, да, но в связи, как бы, опять же, ситуация вокруг, финансы и так дальше, это все нам чуть-чуть, как бы, мешает. А фестивали? Вот. Фестивали пока, вот мы по, там, на нескольких фестивалях вот уже пытались переговорить с организаторами, ждем пока результата, что-то получится у нас этим летом или не получится, пока, честно, вот, без понятия, то есть вот такое. А может, совсем скоро мая будет какие-то концерты? Может, да, может, мы пока об этом не знаем. Вот. Може, зараз позвонять, то скажуть, пацани, там завтра ждемо. Я думала, зараз буде анонс, так. Я так думала, зараз анонс. Ідея на наступний кліп є вже якийсь? Тобто, ну, думаєш, вже щось знімати? Є ідеї, як би, ну, не в корні на наступний. На якусь пісню, яка вже є, чи щось ви щось пишете? Є ідеї у нас. Просто вот, в общем, есть идеи, на, как бы, если получится и повезет их ставить в какие-то клипы, то вставим. Ну, рассказывать не буду, чтобы оно как бы... Ну, взагалі, якщо знімається кліп, якщо знімається кліп, то зразу хочеться потім зробити новий, так? Якось воно тягне. Да, да, но оно интересно. Ти як потухи набиваєш, а потім люди собі вже все тягнуть. Б'єш одну, а потім вже йде. Чи не думали, до прикладу, цей самий кліп віддати на якісь популярні музичні канали України? Думали, хотим куда-то закинуть, только, ну, не все так просто. Вот, то есть, а скільки тут дорого? Баблішка. Не побоюсь того слова. Ну, на М1, чесно, я даже не знаю, сейчас не ориентируюсь. То есть я даже не пытался туда закинуть, потому что, ну, мне кажется, что вот этот клип, как бы, ну, чуть-чуть не их формат, да. То есть, если бы мы там были девчонками, там это самое, там, то может быть. Надо было взяти с казака, посіпігали, що дівчата. От знаєш, слухай, це ж дуже крута ідея. У нас в Хмельницькому гарних дівчат в відро. З саблями, з такими, щоб вони. А ще вони в лівчиках і в труселях, вибач, билися на шаблюках. А без лівчиках і на лошадях іще. Це я один би сам би тобі позвонив, і всі решта каналів би дзвонили, кажуть, Льоша, слухай, дай нам кліп, ми хочемо його показувати в себе. Скільки ти денег хочеш? Скільки ти грошей хочеш? Що ви подумаєте насчет другого? За ідею, так, за ідею. Ми поділимося за ідею. Он девчат наших измеш себе в клип, чтобы они там стрибали. Это идея. Лупили, так как мы уже это озвучили в прямом эфире, а им уже не могу как отказаться просто все. Ну, слушай, називай якраз таке запитання. От говоримо за те, що дуже важко пробитися. І як от ти вважаєш, в молодій такій рок-групі важко пробитися кудись далеко, от, кудись там вищий світ, на вищий щабель музичного того світу? Ну, з одної сторони, це дуже тяжело, з іншої сторони, в какой-то момент, вот я долго парился сам над этим, вот что ж делать, там звонишь туда-сюда, там через каких-то друзей, знакомых, там узнаешь номера там каких-то там продюсеров, телеканалов, везде пытаешься там закидываться. Потом я понял, что как бы не имеет смысла заморачиваться настолько над этим. Просто делаешь, получаешь свой кайф от этого. Оно само по чуть-чуть, как снежный ком, по чуть-чуть начинает. Ну, какие-то конкурсы вот. Талантів немає, бажання поїхати там, не знаю. Талантів. Голос, ну, до прикладу, ну и не тільки там молоді, там приходять хлопаки, які вже і вміють все. Ну, желание есть, как бы, вообще, как бы, принимать как можно больше участия в различных там концертах, фестивалях. Единственное, что если ты имеешь в виду конкурсы такие,
такие вот, где там... Ну, до прикладу, да. Именно сам... конкретно вот приходят там певцы какие-то, да? Да, да? То есть я, по сути, я не певец, я больше вот артист, знаете, участник группы, музыкант из команды, да. То есть если бы с группой, то вот это интересно, да. Вот, и что прийти куда-то, здравствуйте, меня там Леша зовут, я, дайте мне микрофон, я буду співать, то оно как-то, ну, не мое. Ні, ти чого, ну прийти там, до прикладу, приїхати знаю, з групою, групою да, цілою, ні, до речі, я чула, що на українському каналі вже зовсім скоро стартує просто величезний масштабний конкурс. На якому каналі? Не буду говорити на якому, потім вже пізніше потім, розкажу. На українському каналі на TV7+. Так, на TV7+. То я, оказується, туди прийшов. Куди надо? Конкурс музичних гуртів стартує, тому так. Тому Льоша бере до уваги, так. Ну, що я тобі можу сказати, Льош, давай, хочу з тобою зустрітися ще через 2-3 тижні знову. Так що давайте, щоб за 2-3 тижні ще за 2-3 тижні повидали. Альбом вийшов цілий. І ще очередний кліп, так? Так, так. Обов'язково. Нам було ще показувати, про що говорити. Все, понял, ну, будемо старатися. Знову, Льошечка, ми робимо з тобою селфі. Ти вже знаєш, у нас такий досить частий їзд, що не може не тішити. Це значить лише те, що все в вірному напрямку рухайтеся. Так, все, давай тако, сміємося. Чик-чик-чик на фотографію. Так, я ж того такого. Так, нормально, гарно. Ще нашим глядачам побажання таке ранкове, бадьоре, щоб вони прокидалися. Утрічка у вас, як завжди, починається рано, і я так єль проснувся. Пусть у вас завжди утром починається бодро, і дні проходять так, як-то уверенно. І достигайте нужних поставлених перед собою целей. Як достигнете, ставте нові, ніколи не останавливайтесь, нічого не бойтесь. Ізясняйте свої мислі завжди чітко, смело, і пусть ваш голос завжди рішає все. Так, і в першу чергу треба казати, да, хочу, щоб ти горло щось вирішив. Дякую тобі, Льош, знову таке, що ти до нас прийшов. Дякуємо, бувай. Льоша Карташов, перемога. Льоша Карташов, дорогі друзі, то був фронтмен гурту «Грань Алоя». Сьогодні був у нас в студії, знову люб'язно прийшов до нас. І ми дивилися презентацію його кліпу.